Львові на водоймі під час плавання втопився 69-річний львів'янин. 5 липня водолазами аварійно-рятувальної маневреної групи з озера біля ресторану «Гуцульська гаражда» по вулиці Володимира Великого у місті Львові о 21:15 було піднято на берег тіло потерпілого громадянина 1952 року народження, мешканця міста Львова. В селі Солонка на території гаражного кооперативу горів металевий вагончик. 5 липня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Солонка на вулиці Повітряній в металевому вагончику на території гаражного кооперативу. До місця виклику виїхали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини міста Львова. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Обставини події та причини виникнення загорання встановлюються. Сумною залишається і статистика за останні 6 місяців на дорогах Львівщини. За півроку на Львівщині загинуло 93 людини в ДТП. За 6 місяців 2021 року на території Львівської області зареєстрували 5546 дорожньо-транспортних пригод. З них 810 ДТП з постраждалими, в яких загинуло 93 людини та травмовано 1043 особи. Основними причинами ДТП, які були скоєні за цей час, є порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості, а також недотримання дистанції. Дотримуватись правил дорожнього руху, бережіть себе та інших учасників руху. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в Яремчі загинула 32-річна мотоциклістка. Поліцейські затримали нетверезого водія, який вчинив смертельне ДТП авто та мотоцикла, яке сьогодні сталося на Івано-Франківщині. Аварія трапилася в Яремчі. Внаслідок лобового зіткнення легковика з мотоциклом одна людина загинула. 25-річний водій Volkswagen Touareg рухався напрямку Миколичина, але на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок такого маневру автомобіль зіткнувся з мотоциклом. Останнім транспортним засобом керувала 32-річна мешканка Києва, яка від отриманих травм загинула на місці події. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події. І знову втрати на передовій. Загинув офіцер 93-ї бригади. Сьогодні у 93-й бригаді «Холодний Яр» знову непоправна втрата. Знову окупаційні війська вбили українського офіцера. Загинув на передовій майор Бродовський Богдан Віталійович, заступник начальника тилу логістики бригади. Бойовики обстріляли позиції холодноярівців, офіцер отримав вибухове поранення, несумісне з життям. Висловлюємо найщиріше співчуття з приводу тяжкої втрати рідним та близьким військового.